Дякуємо. Ви уважно слухали пісню. Казали, щоб не було похмілля. Ще. Пішов на пляж. Зараз посмотримо уху. Щорічно у місті відбувається міжнародна виставка «Таврійський ярмарок». Міжнародні економічні форуми, міжнародний туристичний форум «Таврія туристична». Виставка «Світгородника». Рейтинг популярності та якості «Дніпровська перлина». Спільні міжнародні економічні місії, в рамках яких проводяться різні конкурси з дегустації вин, коньяків, пива, Хай, що варюється, але люди вже причащаються. Ого, а не видно, ще нічого нету, так? Ще нема. А там регата вже приближається. Далеко. Под відео посмотрим. Костя! А рыба хоть есть или без рыбы? Витя, есть рыба у вас в котелке? Тобі надо показати? Ну, конечно, а що? Вот ви там топор варите Може, і все. Ми там які это саме, топор. Да. Ну, Витя, тут точно риби нема в этом котелке. Так. Привет. Праздником. А ну, сало вижу. Так не фига, одно сало, видишь, и картошка. Тихо, да, ну, значит, это борщ. Там все. Борщ. Там верховодка где-то, верховодка разварила. Значит, точно рыба тут, дивись. Ну, видишь, нифига. Вона вже розварилася, Вітя, диви. О, диви, бачиш, що сталося? А ще три треба, так? Диви, ну. Бачиш, он диви. Да, віжу, на кані. Закидатися, бляха. О, диви. Розверні. Так, все, диви. Конечно, все, воно. О, оце так. Куди, іначе, якщо зараз кинеш, вона розвариться нафіг. З праздником. 10 минут з праздником. А в котелке нету ще. Вот уже у нас все витягнуто вже. Маха відкриває, нічого не буде. Вот это рыба, а там верховодка бросили, не могут найти. Меня вот так вот. Регата потихоньку приближается. Уха еще не готова. Вот флагман. Красивый какой. Тут стоит. Команда. Сейчас еще контроль. Повариться, а рыба еще ловится. Все ждут приближения регаты. Кто бинокль, кто на мобилку. Регаты ждут, ху ждут. Запах такой уже ухи. Первый. Остальные отстают. Все, регата подошла к пляжу. Ну, это комаро там. А с кем он? Точно комаро. Ближе под... гоним. Вот он, капитан. Вторая фотон. На моторе? А, на моторе отстает. Остальные отстали. Приличные. Вот. Обогнал все-таки. Парус плюс двигатель. Ну що, не зрозуміли, всі готові? Тоді, на старт, увага! Руки, обережно, не торкаємося голоса руками. Соль. А риби не? Де риба? Марли. А, в марли? О, а то у них там верховодка одна, а у вас тут хоть что-то есть.
Машка, ты куда? Погуляй чуть-чуть. Так, наступний конкурс у нас буде дуже цікавий. Ну, такий стандартний, молодець, звичайно, але не так. Ой, нагубили. Що він? Оп, ще один раунд, бачила. Оп, пішов. Оп, ще один раунд, бачила. Так, оп. Давайте. Черевики свої не губіть. Разворот. Ой, так, что так, это мои глупые. Так, я просто запальный конкурс зараз нас. Называется вид. Это на берег плывет. На луку, наверное, собрались. Так, ну що ось, Танюша? Я вважаю, нічия, Танюш. Ну, може, ще разочок. Ви одразу повернетесь. Ну, добре. Один, два, три. Ой, яка гарна! Танюш, ти глянь, як вони класно гуляють! Які молодці! Ой, які всі молодці! Ой-ой-ой, обережніше! Обережно свої! Переможець буде той, у кого влучних попадань більше! Ух, як все. Завдання зрозуміло? Команди, завдання зрозуміло? Голосніше, я вас не чую. І ще голосніше. О, тепер чую. Ну що, готові? Так, а що, може зробимо трошки змін? Ой, дитяно. Ох, оце влучні. Ну, майже. Ну, нічого, молодець. Ну, можна рахувати за... Рахувати, рахуємо. Так, рахуємо. Ну, буває. Зірки не так вклалися сьогодні, що... Ух, не поспішаємо. Майже. Є. Капітани команд підраховують, скільки влучних попадань зробила їхня команда. Ой! Повернувся я додому, сів на землю мій літак. За плечима тільки втома і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, лісний поля, і від радості заплачу.
тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки полонила, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки полонила, це Україна. Проміняю наші світлі почуття, я одно тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все. Степи карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце куле, чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля, і нехай усім здається. Є в тебе все, і ріки полонина, це Україна, моя країна. Пелеотуризму.
якщо їдеться купол неба, великий сніжно-білий. Чудово як, що знову ці рибки. А дивіться, яка у них група підтримки чудова. Оплески, оплески. Хто з утра не їла, я поїхав. Команди, це було домашнє завдання. Біла стіла, сокіл. Команда «Фішка». Наш девіз: завжди впевнено тримайся і ніколи не здавайся. Капітан команди Посна Діана Олександрівна. Помашіть нам, будь ласка, лапкою. Помашіть, да. Ось вона у нас така гарна дуже. Так, характеристика команди. Фантастичні і інтелігентні. Ш – шалені. К – красиві. А – артистичні. Будь ласка, ваші оплески, і ми розпочинаємо. Тож наша пісня. Команда «Фішка» 3, 4. Готувалися
до свята часу ми не гаяли, юшку добру вам зварили, нею вас вітаємо. Завітайте ви до нас, вже давно обідній час, юшка кожен знає, настрій не вдіває. Найдружніший колектив зранку юшки наварив, до старих хліба й солі в нашій першій школі. Свято міста кожен рік тут збирає нас усіх, разом ми святкуємо, юшкою частуємо. Готувалися до свята, часу ми не гаяли, юшку добру вам зварили, нею вас вітаємо. Всіх запрошуємо на юшку. Вас вітала команда «Фішка». Молодці! Вся школа! Молодці! Привітаємо гостями! Опять Ирша поймал крупного большого, чищу я, а вот устал от житья такого. Полюбила рыбака глупая девчонка, из Ирша поймала у меня печенка. Команди, ми чекаємо на вас. Свої номери показали тільки три команди. Все угощаются ухом. Нам бедная собачка ждет косточек. Что тебе не дают духи, да? Наше компетентне жюрі вже спробувало всі види юшки і винесли свій вердикт. Отож, надається слово Мерзлову Вадиму Миколаєвичу. Шановні городяни міста, шановні учасники конкурсу рибацької юшки. Сьогодні на цьому місці вже практично в 20-й раз проводиться конкурс. І він збирає десятки, сотні людей, які хочуть намилуватися тою роботою, яку проводили наші команди. Журі розглянуло всі пропозиції, провели дегустацію всіх страв, які вони приготували, і на ваш розгляд виносять своє рішення. В номінації «Сама ситна юшка» нагороджується команда «Білої стріли». Будь ласка, капітан команди, підніміться на сцену. Команда «Білої стріли», капітан на сцену. Ми привітаємо. В номінації «Вишукана юшка» перемогу здобула команда «Фішка».
Будь ласка, капітан команди. Фішка. Команда Фішка на сцену. Що, призи ніхто не хоче, чи що? Перша школа. На сцену чекаємо. Вони один, а то цілий вчок. Давай. І п'ятий. Молодці. Вітаємо. Поздоровимо їх, поздоровимо. Перемогою. Все, вільні. Антидієта. Будь ласка. Антидієта. Де? А де ваш самий худощавий? Об'їдає! Антидієта, бігом на сцену. Маріша, йди! Не радуйся! Молодці, антидієта! Молодці, молодці, молодці! В номінації традиційна юшка перемогла команда юшкознавці. Нагороджується грамотою і подарунком. Будь ласка, юшкознавці бігом. Пристрого! Спортивні, завзяті переможці. Це їм сьогодні вручають котли, щоб вони варили для своєї команди, а для гостей, щоб вони варили в здорових котлах. Правильно. В номінації краща рибацька юшка Пашна нагороджується команда ухажори. Ухажори, бігом. Це команда Властеліна, я так понял, так? Да? В номінації «Пікантна юшка» перемогла команда «Тюльки». Тюлька! Поздоровимо переможців! Оплески, оплески, будь ласка. Всього найкращого. В номінації «Духмяна юшка» перемогла команда «Золоті рибки». Будь ласка. Підтримуємо оплесками. Всього найкращого вам. Так, у нас залишилось не так багато номінацій. Є номінація «Класична юшка». Нагороджується команда «Сокол», яка стала переможцем цієї номінації. «Сокол»! Всі учасники команд сьогодні не залишились без нагород, без уваги. Але сьогодні, по-моєму, для них саме головне те, що ви будете куштувати їхні вироби і скажете їм велике-велике спасибі. У нас залишилася головна номінація – це найкраща юшка. Нагороджується команда «Старики туристи». Будь ласка. Старики туристи вийшли переможцями і отримують головний приз. Котел більшої ємкості. До речі, вони вже декілька років перемагають у нашому конкурсі. Хоч ви вже
старички, але на сцену потрібно виходити. Успіхи! Вони вже декілька разів були переможцями. Так, їх саме найкраще місце. Шановні, дозвольте всіх поздоровити. І ми запрошуємо вас всіх до цього столу. Команди приготували юшку, якою будуть вас пригощати. Будь ласка, там фата. Старички. Дальше бутыльку водки. Где? Как скинешь? Слышно, все хорошо. Все едят уху. Все пригощаются, всем хватит, сказали, ну я не хочу чего-то стоять в очереди. Что, вкусное? Да? Ой, даже такие маленькие дети едят. Ой-ой-ой. Ну что скажете, как уха? Замечательно. Правда, я еще не дегустировал другие, но это хорошо. Ну хорошо. Пошел я дальше. Удачи. Спасибо. На руднике. Купаться что-то никто не хочет, а? Все идут. А что, нету воды, да? Нету. Кофеек попила девочка через час. Говорит, что ты не снимал?